Срібного призера і горнескорених у Сіднеї хмельничанина Віктора Шинкарука сьогодні зустріли у Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького та відзначили подарунками. Срібний призер і горнескорених у плаванні на дистанції 50 метрів Віктор Шинкарук зізнається, виклався на всі 100, аби здобути золото у Сіднеї. Йому не вистачило 0,2 секунди, аби зайняти найвищий щабель на п'єдесталі. Програв торкання, не тому, що програв технічно, чи не вистачило там впевненості, чи просто як повтика, кажуть. Тому що я на дистанції виклався повністю. І швидше просто вже не міг. Все, що було, я виклав. Так само, як і на дистанції 50 метрів брасом, так само на дистанції 100 метрів вільним стилем і 50 метрів вільним стилем. Віктор Шинкарук каже, у наступних іграх нескорених участь брати не буде та планує готувати до всесвітніх змагань прикордонників, які отримали поранення під час виконання службових обов'язків. В академії є кілька кандидатів, яких я рахую достойними для того, щоб попасти в збірну команду в 2020 року, вона буде через рік. І ми їх зареєструємо, пройдемо тестування, і я думаю, що вони будуть боротися за те, щоб мати місце в збірній. У 2014-му Віктор Шинкарук був поранений на Луганщині, після чого переніс кілька операцій, пройшов реабілітацію. Влітку цього року пройшов відбір у національну збірну команду України, котра і брала участь у іграх нескорених. Віктор Шинкарук у команді був єдиним хмельничанином та офіцером-прикордонником. Дарина Денисенко, Юрій Чорний, новини Поділля Центр.